волонтерською діяльністю, напевно, я розпочав займатися ще в 2014 кінець, це десь 15-й початок. ППД, постійний пункт дислокації. На той час я був за контрактом, період АТО. Розпочалась ця війна. Спершу, що ми зробили, займалися евакуацією. Вивозили зі всіх місць, де були окуповані території, це Київська, Чернігівська повністю. Тобто багато було місць, все не перерахуєш. Після евакуації людей, деокупація територій, допомога продовольча, речова, медицину возили. На Донеччину возив військовим в різну спорядження. На той період часу я навіть і не думав, що я попаду до Запоріжжя. Я приїхав з командою. Ми приїхали, пару бусів було. Там не дуже багато було продовольчих наборів, але всі необхідні речі були. Було цілеспрямовано, ми знали, куди. Чіпку. Чіпку. А то дуже добре. Куди, малечі? А то вам. Ви мені подарували. Період АТО, війна. Я розплатився розплатами, там сім'я, я залишився без сім'ї. Зараз період волонтерської діяльності, теж є багато, чим я пожертвував і все остальне. Я навіть нічого не планую, тому що ти не знаєш, як складеться твій час. Тобто зараз в період війни, в період моєї діяльності і в період того, куди я їжджу, що я роблю, чим займаюсь, планувати щось на майбутнє – це неправильно. Мотивація того, щоб зберегти людське життя, щоб сім'ї були разом, щоб сім'ї через війну не розпались, як в мене, а щоб були разом. Оце, напевно, найбільше мотивує займатися цим. Радість людей, які тебе чекають. Звичайне просте слово «дякую». І цілеспрямована допомога. Яка та, яка дійсно потрібна людям, а не вести то, що не потрібно. Ми такі працюємо для того, щоб тільки потрібно. Це візьмемо для родини з дітьми. Дітьми, добре. От, бажайте, тут ручки такі, я знаю, я їх потихеньку понесу, я знаю. Я їжджу по всіх громадах Пологівського району, допомагаю одиноким мамам. Одиноким мамам багатодітних сімей, де в родині п'ятеро, шестеро дітей. Дуже нужна була допомога, тому що у нас на той момент взагалі, що дитячі, що не питання, не памперси, як би 5 тисяч грошей купити газ і дрова хватало. Куся йому за все, і кашечку, і картошечку, і все, скажи. Ми вже і супчик, і все куся йому. Зараз на мені четверо неповнолітніх. Четверо неповнолітніх, а так взагалі шестеро. У мене вже дочка з внуками є також. Єсть і важко, єсть і не важко. Якось стараємося, щоб було краще, щоб для них було краще. А так, якби тільки, я ж кажу, тихо було. Все. Зараз дитяче, там ще є ящик,
зараз ще. Угу. О, це нам таке ж нове. Зошит, да. Бачиш? Я пам'ятаю, що ти любиш, о, барбі свої. Да. Оце козакам. Ну да, це. О, тетівички я взяв, бо це такі речі, що розбиваються і це. Угу. Ти вже вафлю взяв? Так. Да. А що треба сказати? А це ну, будете соску. Міняти да, соски да, на да. Цей. Я знаю, ну і соціальні продукти, так. І вам ще трошки там хімії. Таке, що нам треба. Ну, а ти сказали спасибо. Я подавався. Дивись, на. Ну, зараз ми виїжджаємо ще до одної родини. Багатодітна родина, восьмеро дітей. Мама на нас вже чекає. Веземо їм продовольчу допомогу, дітям веземо смаколики трошки. А це біняткова, так? Ні, погоді так. Погоді по різниці? Іди сюди. Розбудовую і переконувати людей, які виїхали за кордон. Від багатьох чую, що хочуть залишитися. На жаль, це правда. Воно так і є. Щоб назад поверталися на нашу землю, до нашої країни.